Вітаю, друзі! Ви на каналі Свідомі Мандри. Ми з вами вже глибоко занурювалися в історичні пласти цієї неймовірної землі. А хтось, можливо, звик бачити Єгипет виключно через розслаблену атмосферу курортів Шарм-ель-Шейха чи Хургади. Але сьогодні ми поговоримо про дещо інше. Сучасний Єгипет. Уявіть собі глибоко поляризований, але надзвичайно динамічний простір, де тисячолітні традиції щодня стикаються з безпрецедентними урбаністичними, економічними та інфраструктурними трансформаціями. Населення країни вже давно перевалило за позначку 100 мільйонів осіб. І вдумайтеся, понад 95% цих людей сконцентровано вздовж вузької зеленої смуги річки Ніл та її дельти. Це створює просто колосальне, неймовірне навантаження на інфраструктуру та ресурси. Цей випуск – це наш спеціальний звіт, глибоке дослідження повсякденної реальності Єгипту. Він спирається виключно на верифіковані дані станом на 2026 рік. Для нас, українців, чий контекст сьогодні визначається війною, відключеннями світла та економічними труднощами, досвід Єгипту пропонує унікальний матеріал. Країна також переживає складні шоки, інфляцію, але водночас вона будує нові футуристичні міста в пустелі та приймає тисячі мігрантів. Тож, поїхали розбиратися. Якість життя неможливо оцінювати лише сухими цифрами, без розуміння психологічного стану суспільства. І тут статистика б'є під дих. Згідно з World Happiness Report за 2026 рік, який базується на опитуваннях Gallup, Єгипет посідає 139 місце серед 143 досліджуваних країн. Його показник 3,862 тисячних бали з 10 можливих. Тобто країна знаходиться на самісінькому дні глобального рейтингу поруч із Танзанією, де 3,902, Демократичною Республікою Конго 3,761 та Ліваном 3,723. Чому так? Експерти вказують на глибоку травму нереалізованих очікувань, яка тягнеться ще від революції 2011 року. Люди сподівалися на економічний злет, справедливість, перерозподіл багатств, а отримали сувору реальність. Єгиптяни втрачають відчуття контролю над власним життям, втрачають стабільність, а це хронічний стрес. Що цікаво, звіт 2026 року окремо виділяє соціальні мережі. На Близькому Сході та в Північній Африці рівень споживання соцмереж один із найвищих у світі. І хоча показники щастя молоді тут не впали так різко, як у США чи Західній Європі, але надмірне пасивне споживання контенту понад 7 годин на день і орієнтація на ідеальне життя інфлюенсерів розганяють депресію та поглиблюють відчуття соціальної прірви. Тепер про гроші. Економіка під величезним тиском. Уряду вдалося трохи стабілізувати валюту після жорстких девальвацій, і річна інфляція в лютому 2026 року нібито знизилась до 11,5%, а продовольча взагалі до 3,9%. Але кумулятивний ефект попередніх років просто випалив середній клас. Геополітика теж грає свою роль. Перебої в судноплавстві через Ормузьку протоку та Суецький канал змусили уряд у березні 2026-го піти на непопулярний крок – підвищити ціни на пальне відразу на 17%. Це миттєвий удар по логістиці. М'ясо та птиця одразу підскочили в ціні в середньому на 10%. Як це виглядає в побуті? Жінки, які раніше були лише домогосподарками, масово перетворюють свої кухні на бізнес, готують їжу для студентів та робітників, щоб оплатити навчання дітей. Навіть традиційні п'ятничні зустрічі родини трансформуються. Якщо раніше господар дому купував усе м'ясо та оплачував банкет, то зараз родини домовляються приносити їжу з собою. Моделі споживання зламалися. Люди переходять від м'яса на сочевицю, відмовляються від транспорту на користь прогулянок пішки, економлять на освіті. А тепер давайте порівняємо ціни на травень 2026 року, щоб вам було простіше орієнтуватися. В Україні теж інфляція, але через війну та перебої зі світлом.
Завдяки девальвації єгипетського фунта для експатів із валютним доходом Єгипет – це просто знахідка. Почнемо з доходів. Зарплата експата дозволяє жити тут на широку ногу, тоді як місцеві часто заробляють менше 150-200 доларів на місяць. В Україні середня зарплата в валютному еквіваленті зараз десь на 204% вища. Літр молока в Каїрі коштує близько 45 єгипетських фунтів. Це 95 центів. У Києві майже 57 гривень або $1.40. Десяток яєць у Єгипті обійдеться десь у 40 фунтів, а в Україні в 70 гривень. Кілограм курячого філе в Каїрі коштує близько 94 фунтів. Це менше $2. Комуналка. За квартиру 85 квадратів ви віддасте близько 850 фунтів. Приблизно $18. Сюди входить світло, вода, сміття. В Україні комунальні загалом значно вищі. Швидкісний домашній інтернет. У Каїрі він дорожчий, десь 466 фунтів. Так, в середньому. Або приблизно там 10-12 доларів. У Києві це приблизно 5-8 доларів. Транспорт. Разова поїздка в метро чи автобусі Єгипту обійдеться взагалі в смішні 15-18 центів США. Але є річ, яка тримає суспільство купи. Це хліб баладі. Держава щодня субсидує хліб для понад 105 мільйонів громадян. Норма становить 5 коржів на людину на день. У 2024 році ціну буханця підняли з 0,05 до 0,2 фунта, що викликало хвилю гніву. Тому зараз, у 26-му, уряд пообіцяв покрити всі додаткові витрати від подорожчання дизеля, аби тільки хліб для найбідніших більше не дорожчав. Медицина. Це дзеркало єгипетської нерівності. Вона працює у двох паралельних світах. Перший – державний сектор. У звіті Human Rights Watch за січень 2026 року сказано, що уряд просто грубо порушує Конституцію. Законом передбачено 3% ВВП на медицину, а в бюджеті на 2025-2026 роки виділили лише 245 мільярдів фунтів. Це майже 4 мільярди 900 мільйонів доларів, тобто мізерні 1,1% ВВП. Для порівняння, на обслуговування зовнішнього боргу на одну людину витрачають вдвічі більше. Наслідки – переповнені лікарні, черги, зношене обладнання. Країні не вистачає 75 тисяч медсестер. Лікарі-інтерни отримують 2800 фунтів. Це менше 60 доларів на місяць. А лікарі-резиденти – близько 200 доларів. Лише за 2023 рік з країни виїхало 7 тисяч лікарів. Дійшло до того, що пацієнти самі купують хірургічні нитки та рукавички, щоб їм зробили операцію. Другий світ – приватний сектор. Клініки на кшталт Cleopatra Hospitals Group чи Saudi German – найвищі стандарти, круте обладнання. Але 57% всіх витрат на медицину громадяни сплачують із власної кишені. Що зручно – аптеки, такі як мережа Елізабі, на кожному кроці, цілодобові з доставкою. Фармацевти тут як лікарі першої ланки. Щоб розірвати коло бідності, уряд запускає систему універсального медичного страхування UHIS. До 2026-2027 року вона має охопити 85% населення, а всю країну до 2032. У квітні цього року стартувала друга фаза. Виділено 3 мільярда 300 мільйонів фунтів на провінцію Ель-Мін'я. Тепер держава покриває звернення навіть у приватній лікарні. Але правозахисники хвилюються через новий закон 87, який дозволяє інвесторам скорочувати до 75% медперсоналу в державних лікарнях, переданих у приватне управління. З освітою ситуація дуже схожа. Єгипет має найбільшу систему освіти в регіоні – понад 25 мільйонів учнів. Державні школи де-юре безкоштовні з 4 до 14 років. Де-факто батьки платять офіційні внески від 320 фунтів для молодших класів до 545 для старших. А у 2026-му уряд зобов'язав купувати підручники через пошту за завищеними цінами – понад 1000 фунтів за комплект, що викликало скандал. Фінансування освіти мізерне – 1,5% ВВП або 315 мільярдів фунтів, хоча Конституція вимагає від 4 до 6%. Бракує 250 тисяч класів та 469 тисяч вчителів.
Діти вчаться у 2 зміни, в класах від 50 до 200 учнів. Асистенти вчителів отримують десь $39 на місяць. У підсумку батьки віддають понад 10% доходів на репетиторів. Хто має гроші, йде у приватні школи. Ціни у 2026-му злетіли. Бюджетні міжнародні школи типу Elguna International коштують від 20 до 45 тисяч фунтів на рік. Середній сегмент, такий як British International College of Cairo, від 72 до 138 тисяч. Британські чи американські школи високого рівня, такі як LSO, заберуть від 158 до 245 тисяч. А преміум, наприклад, Cairo American College, обійдуться від 250 тисяч до майже мільйона фунтів. Плюс реєстрація до 60 тисяч та екзамени IGCSE до 100 тисяч фунтів. Вища освіта розвивається стрімкіше. 116 університетів. Державні, Каїрський, Олександрійський, безкоштовні для своїх і дешеві для іноземців. Від 1 до 6 тисяч доларів. І якість пристойна. Каїрський універ на 46-му місці у світі з нафтової інженерії. Заказівський – 45-й з ветеринарії. Еліта навчається в американському університеті в Каїрі. Кредит-година там коштує $667 для місцевих та $735 для іноземців. А це близько 92-113 тисяч доларів за бакалаврат. А у 2026 році уряд ще й запустив нову систему оцінювання – єгипетський бакалаврат, щоб нарешті відійти від зазубрювання. Нерухомість в Єгипті – це метод збереження грошей. З 2014 по 2024 роки номінальні ціни злетіли на 650-900%, хоча з поправкою на інфляцію в 2025-2026 роках реальне зростання склало 4-6%. Єгипет переживає тотальну просторову сегрегацію. Старий Каїр – це затори, смог і хаос. Еліта і середній клас втікають у закриті компаунди в передмістях. Новий Каїр, місто 6 жовтня, Шейх Заєд. Там ідеальні газони, охорона, клуби. Це житло на 20-35% дорожче за старий фонд. Але дають розстрочку на 8 років із внеском від 8,5%. Медіана ціна будинку по країні – $116 тисяч. У Великому Каїрі вже 252 тисячі. У місті 6 жовтня житло коштує від 63 до 252 тисяч доларів. В Новому Каїрі компаунди преміум класу продаються від 210 тисяч до 2,5 мільйонів. Район Мааді, який обожнюють експати, обійдеться у 168-379 тисяч. А історичний елітний центр Замалек стартує від 379 тисяч і сягає 1 890 тисяч доларів. Для порівняння, студія на курорті у Хургаді коштує всього від 20 тисяч баксів. Оренда теж росте. Плюс 10-15% в 2026. Студія для молоді в Мааді чи Замалеку від 500 до 900 доларів. Це 25-45 тисяч фунтів. Сімейна квартира в Новому Каїрі від 800 до 1600 доларів. Це від 40 до 80 тисяч фунтів. Орендна дохідність дуже висока – 8,3% річних. І, звісно, нова адміністративна столиця – New AC за 45 кілометрів від Каїра. Мегапроект за 58 мільярдів доларів. Вдвічі більший за Сингапур. На 6 мільйонів жителів. Сюди вже переїхав уряд. Тут найбільший собор на Близькому Сході. 15 квадратних метрів зелені на людину. Але поки що там бракує звичайних супермаркетів і лікарень. Житло недоступне для 95% єгиптян. А вулиці стоять порожні. За що уряд точно можна хвалити, так це транспорт. У 2025 році Єгипет став першим в Африці за транспортною інфраструктурою. Інвестиції тільки за один рік склали понад 309 мільярдів фунтів. У 2026 році тут відбулася революція. Відкрили східну лінію Каїрської монорейки вартістю 4 мільярди євро. 56,5 кілометрів, 22 станції. Вона з'єднує третю лінію метро з новою столицею. Потяги Innovia 300 їздять без машиністів зі швидкістю 80 км на годину. Інтервал 90 секунд. Вона перевозить 45 тисяч людей на годину, скорочуючи шлях до нової столиці до 70 хвилин. Будується ще західна лінія на 43,8 км до міста 6 жовтня. І хоча через дефіцит валюти будівництво здорожчало на 45 мільярдів фунтів, монорейка вирішує проблему заторів, не звужуючи дороги.
а на кільцевій дорозі запустили швидкісні автобуси BRT. Більше того, Siemens будує мережу високошвидкісної залізниці на 2000 км. Потяги ВЕЛАР вилетітимуть зі швидкістю 230 км на годину. Перша лінія на 660 км з'єднає порт Айн-Сохна, нову столицю, Олександрію та Марса-Матрух. Друга лінія на 1100 км пройде вздовж Нілу до Асуана та Або-Сімбела. Ця мережа об'єднає 60 міст, перевозитиме 2,5 мільйони пасажирів щодня та 15 мільйонів тонн вантажів. Це справжній космос. Як відпочивають єгиптяни? Центр соціального життя середнього та вищого класу – це ексклюзивні спортклуби. Наприклад, Гезіра Спортінг Клаб на острові Замалек. 150 акрів зелені з 1882 року. Колись там відпочивали британці, тепер каїрська еліта. Гольф, теніс, кінний спорт. Довічне членство коштує понад $1 мільйон. Або мережа Ваді Дегла. 11 клубів по країні. Саме звідси вийшов чемпіон світу зі сквошу Алі Фарар. Пакет Смарт коштує 256 тисяч фунтів плюс 5637 фунтів щорічного внеску. Молодь фанатіє від йоги, бігових клубів та падл-тенісу. У березні 2026 року тут навіть прийшов відкритий чемпіонат з Ultimate Frisbee. Єгипет також залишається культурним східним Голлівудом. Їхні фільми б'ють рекорди прокату. Цього року гриміли стрічки Сіко Сіко та Project X. Календар збитий святами. Рамадан, Коптське Різдво, фестиваль сонця в Абу-Сімбелі та древнє свято весни Шам-ель-Несім. А для туристів цілий рік відкриті курорти Червоного моря для ідеального дайвінгу та кайтсерфінгу. Зважаючи на відмову від субсидій на пальне, уряд переходить до адресної допомоги. Ключова програма Такафул енд Карама – солідарність і гідність, яка запрацювала ще у 2015-му, а у 2025-му стала офіційним законом. Вона охоплює 4 мільйони 700 тисяч найбідніших сімей. Бюджет на цю програму збільшили на 35% до 54 мільярдів фунтів. Під Рамадан 2026-го виділили рекордні 40 мільярдів 300 мільйонів фунтів. 10 мільйонів сімей отримували додаткові 400 фунтів щомісяця. Але базові виплати просто крихітні – від 350 до 1050 фунтів на родину. Це від 7 до 21 долара на місяць. Звичайно, це не виводить людей з бідності. Добре, хоч субсидію на їжу становить 175 мільярдів 300 мільйонів фунтів, 3,5 мільярдя доларів, що буквально рятує 60 мільйонів людей від голоду. Пенсійну систему також реформують. Згідно із законом 148, пенсійний вік піднімуть до 65 років до 2040-го. У січні 2026-го підняли базу для страхових внесків. Мінімум 2700, максимум 16700 фунтів. Мінімальна пенсія зараз становить 1755 фунтів, 36 доларів. Максимальна 13360 фунтів, 280 доларів. Проблема в тому, що 70% робочої сили в неформальному секторі взагалі не мають нормальної страховки. Щодо безпеки. Північний і Центральний Синай, а також кордони з Лівією та Суданом – це рівень 4 – не подорожувати. Але решта країни, включно зі столицею, має рівень 2, що прирівнюється до Франції чи Італії. Для туристів у Каїрі, Луксорі чи на морі загроза жорсткої злочинності майже нульова. Влада тотально контролює туристичні зони – блокпости, рентгени в готелях, туристична поліція із золотим орлом на шевронах. Чого варто стерегтися в побуті? По-перше, шахраїв. Таксисти завищують ціни, тому користуйтеся Uber, Careem або InDrive. На базарах типу Хен Аль-Халілі працюють кишенькові злодії, а біля пірамід вам можуть продавати сувенір, а потім подарувати сувенір, а потім агресивно вимагати за нього гроші. По-друге, шалений каїрський трафік. Пішоходам там дуже небезпечно. І третє – безпека жінок. На жаль, вербальний харасмент, свист, коментарі залишається проблемою. Жінкам не варто гуляти неосвітленими вулицями вночі або носити надто відкритий одяг поза курортами. Якщо дотримуватись правил скромності, Єгипет цілком безпечний. І неможливо зрозуміти цю країну без порівняння двох світів. 57% населення, понад 60 мільйонів людей живуть у селах. У мегаполісах ритм шалений. Доставка, інтернет, затори, шум.
Село живе інакше. Це світ фелахів, селян. Їхнє життя підпорядковане циклам врожаю. Села дуже компактні. Будинки будують на природних пагорбах, черепашичих спинах, щоб не займати одну землю і рятуватися від повеней. Чоловіки досі ходять у традиційних туніках джелаба і використовують давні мотики фас поряд із тракторами. Селяни дуже релігійні, вірять у магічні захисні амулети хехам. Але бідність там страшна. Майже 25,5% дітей у селах не здобувають повної середньої освіти. У містах це 14,5%. Щоб люди не втікали до міст, у 2019 році запустили проект Decent Life на 500 мільярдів фунтів, 16 мільярдів доларів. Зараз у 4,5 тисячах найбідніших селах асфальтують дороги, будують каналізацію, лікарні та школи. І на завершення про нас з вами. Для експатів і особливо українців Єгипет, зокрема Хургада, Шарм-ель-Шейх та Дахаб – це оазис стабільності та доступних цін. У 2022-му понад 16 тисяч наших туристів опинилися тут заблокованими. І багато хто залишився, створивши потужну діаспору. Експати активно комунікують у фейсбук-групах, знаходять хороші квартири від 150 до 300 доларів, що робить регіон ідеальним для цифрових кочівників. Наші люди організовують благодійні збори, концерти українських гуртів та навіть традиційні гаївки на Великдень. Звісно, адаптація – це виклик. Доводиться звикати до поняття «іншалла», якщо буде воля Божа, що означає затримки всюди. Доводиться торгуватися і, звісно, переживати літню спеку, коли міста оживають тільки вночі. Але доброзичливість єгиптян, дешеві та якісні продукти, а також тепле море цілий рік компенсують усі ці незручності. Що ж, Єгипет 2026 року – це країна, яка не вписується в прості рамки. Життя тут на 100% залежить від твого доходу і місця, де ти народився. Це країна інфляції та жорсткої економії. І водночас держава неймовірних інфраструктурних проривів. Від виснажливої бідності фелахів у дельті Нілу до автоматизованих монорейок, стерильної розкоші компаундів і безтурботного життя іноземців на морі. Нація буквально робить квантовий стрибок у майбутнє, тягнучи за собою тисячолітні традиції. І саме ці контрасти роблять Єгипет таким захопливим. Дякую, що були зі мною у цій подорожі. Підписуйтесь на Свідомі Мандри, ставте лайк, якщо вам сподобався цей глибокий розбір. І пишіть у коментарях, що найбільше здивувало вас у сучасному Єгипті. Побачимось у наступних випусках.